Це ми український парламент, ви депутат українського парламенту, фракція радикальної партії. Ми приїхали сьогодні до вас звернутися. А ти speak English, як я не спеню? Я розумію українською. А, ви розумієте українською. Звернутися до вас з приводу закону, який нещодавно був прийнятий, підписаний президентом Анджеєм Дудою. Ми відверто заявляємо, що це є недружній крок з боку польського Сейму щодо України. Ми просимо переглянути це рішення і не приймати такі подібних рішень в майбутньому, тому що це точно не йде на користь у Україні і Польщі, в першу чергу шкодить Польщі. До цього виграє тільки агресор Росія. І від того, що, як казав ваш відомий філософ, без незалежної України не буде вільної Польщі. Я це розумію. Дуже дякую. Просимо вас передати нашим колегам. Я вам бажаю мудрості. Дякую вам. Як колега, бажаю мудрості вам. Дивіться, що з вас верне.